Плюс флешком інтерв'ю Олександра Хацкевича і гравців після матчу. Ну і ексклюзивний коментар, звісно. Початок о 16:30. Всього цього дійства в нас Юрій Шпирка забиває. Вийшовши сам на самі з голкіпером, продемонструвавши хорошу швидкість. Відзначається у 9-му цьому сезоні. І закріплює статус найголовнішого бомбардира Динамо Ю-21 Юрія Морозова у відповідній першості України. Тим паче за відсутності вже Євгена Смирного, який був замінений у перерві. А Смирний, нагадаю, забив 7. Якраз є, так би мовити, найближчим переслідувачем Юрія Шпирки у внутрішній гонці бомбардирів. Хоча, чому внутрішній? Не будемо обмежувати динамівською командою цю гонку, оскільки обидва на достатньо високих місцях в загальній гонці бомбардирів. Іван Смирний в даному випадку на 8-му місці, та й то за додатковими показниками. Шпирка, забиваючи 9-й, в трійку піднімається, потрапляє. Чому? Тому що